Звичайно, що це одна з форм тиску, оприлюднення персональних даних журналістів, працівників засобів масової інформації, яка жорстко засуджується і за кордоном, коли оприлюднюються такі дані, і в Україні має засуджуватися, бо, знову ж, відповідальність журналісти не святі, вони несуть працівники ЗМІ, топ-менеджмент, несе відповідальність за українським законодавством, але має держава пред'являти позови, звинувачення, юридичне якесь обґрунтування тощо. Коли буде укладатися отакі списки, це фактично ж, якби, навіть коли укладач, він може і не переходити в фізичні якісь контакти або в інше, він укладає, але це вже якби списки мішений, списки жертв. А вже хто буде нападником, то нападником може бути аудиторія цих списків, яка начитається, яка уявить глобальну якусь зраду, який скаже, що він хоче якби прямою фізичною дією якби перешкодити якійсь там злочинній діяльності. Тому, знову ж таки, має правоохоронна система реагувати на от такі загрози журналістам і сіяння атмосфери ворожнечі.